Також у Дніпрі пройшов турнір зі спортивної стрільби. У ньому взяли участь спортсмени віком до 22 років із пістолетами та гвинтівками. Для дніпрян це перше офіційне змагання після карантину. Влучністю мірялися більш ніж сотня учасників. Задля безпеки їх розділили за змінами. Турнір відбірковий. Переможці боротимуться за право поїхати на чемпіонат України. Це змагання перед першістю України. Серед спортивних шкіл такі самі змагання, 97 рік народження, спортивні школи, фітати, спортивні клуби. Вони будуть проходити восени у Львові та у Вінниці. Це перший етап відбору, потім першість області буде проводитися серед навчальних закладів.